Друзі, привіт! Ви на Newsroom. Ставте вподобайку, якщо ще не встигли. І підпишіться, буде дуже багато важливих випусків. А в коментарях, до речі, напишіть, звідки ви нас дивитесь. Місто, населений пункт або країна. Мені цікаво подивитися карту нашої аудиторії. Сьогодні поговоримо про те, що вже перестало бути просто скандалом. Це системна проблема, яка, по суті, руйнує державні інститути зсередини. Ви знаєте, хочу розкласти по полицях, звідки пішла ця хвиля, як вона росте, чому це не просто погано, а реально небезпечно для країни, яка воює, і що з цим всім нам робити. Почну з простої думки. Коли політика деградує до телесеріалу, де сюжет складається з гучних персонажів, інтриг і ТВ-пропаганди, це погано. Ще гірше, коли дійсність починає копіюватися під ці сценарії. Ми бачимо зараз, що замість прозорих структур у нас виростає вертикаль, яка живе своїми правилами. Потрібні люди, вірні люди, свої схеми. І саме в цю вертикаль потрапляють пріоритети держави. Дехто скаже, це просто змова в політиці. Ні. Це скупчення влади та ресурсів у руках небагатьох, які використовують систему задля власної вигоди. І тими ресурсами стає все. Від державних контрактів до контролю над державними підприємствами та кадровими потоками. Це не теоретично, це документовано і видно у кримінальних провадженнях, у плівках, у свідченнях людей, які були всередині цієї системи. Коротко про походження. Багато процесів, які ми нині бачимо, не почалися вчора. Вони зароджувалися роками, коли політичні групи завойовували собі доступ до фінансових потоків, коли кадрові призначення відбувалися не через професіоналізм, а через лояльність. Результат – держава, де важливі рішення проходять не через систему міністерств і парламент, а через один-двох людей у кабінеті. І це основа корупційної піраміди. Особливо дотичним до цього є сектор оборони та державні закупівлі. Там концентруються величезні гроші, а контроль слабкий або ж формальний. Коли бюджети на важливі речі перетворюються на джерело особистого збагачення, то наслідки для фронту і для суспільства вони просто фатальні. Саме тому новини про мільярди зниклі в оборонці не повинні нас дивувати. Вони були насправді неминучими в системі, де відсутній ефективний аудит і прозорі процедури. Тепер трохи конкретики і людських історій. Є записи, розмови та реальні люди, які свідчать, ще у 2019 році деякі високі посадовці пропонували гроші за доступ до рішень. Люди, що спробували це викрити, зрештою опинилися в центрі скандалів. Плівки і записи, які пізніше з'явилися, лише підкріпили підозри. У багатьох випадках система працювала як сімейний бізнес, де рішення йдуть по лінії особистих зв'язків, а не по правилах. Інша складова. Міжнародний вимір. Коли в країні з'являються підозри у використанні криптогаманців, відмиванні коштів через закордонні структури та схемах з міжнародними ланцюгами, це вже не локальна проблема. За інформацією деяких джерел, до розслідувань підключаються іноземні служби. Це означає, що на карту поставлені не лише внутрішні інститути, а й міжнародна позиція держави. І тут питання не тільки по криміналу, тут питання довіри міжнародних партнерів. А тепер найголовніше. Чому це страшно? Тому що корупційний апарат підриває здатність держави діяти ефективно. Коли держпідприємства крадуть бюджетні кошти, інфраструктура ламається. Коли оборонний контракт фарс, то на передовій недоотримують те, що потрібно. Коли антикорупційні органи блокуються політичним впливом, жодних реформ не буде. Ви уявляєте, скільки життів може залежати від того, чи працює закупівля бронежилетів чесно? Зараз багато хто скаже, але ж є розслідування, НАБУ, САП, суди. Так, інституції є, але вони мають або бути незалежними, або їх можна використовувати як інструмент. Ми бачимо, що баланс між ними, владою, крихкий. І головне питання, чи стане ця криза приводом для реального очищення? Або ж влада просто проведе косметичні перестановки та поглинання шуму. Тут важливо розібратися з двома міфами. Перший. Потрібно просто змінити одну людину і все стане на місце.
Ні. Переміщення прізвищ не міняє системи. І другий міф. Немає часу на вибори або ж перевибори. Є війна. Це правда. Війна накладає свої обмеження. Але що гірше? Допустити, щоб система крадіжок функціонувала під час війни, чи поставити запит на прозорість і підзвітність, яка посилює армію і довіру партнерів? Друзі, я особисто за друге. Що ж робити? Давайте розберемо такий собі практичний план. Жорсткий, незалежний аудит всіх великих держконтрактів, особливо в оборонці і енергетиці. Це не перевірка на папері, а повноцінний аудит з публікацією результатів. Підсилення незалежності антикорупційних органів, кадрова прозорість, публічні звіти, міжнародне співробітництво у розслідуваннях фінансових злочинів. Судова реформа, щоб вироки по корупції ставалися швидко і справедливо, без політичних прикриттів. Транспарентні закупівлі, публікація всіх тендерних пропозицій, контрактів, кінцевих бенефіціарів і доступ до них для громадських аудиторів. Підтримка засобів масової інформації та розслідувачів. Незалежні журналісти часто першими вказують на проблеми. Їх треба охороняти, захищати і підтримувати. Ну а тепер ще кілька речей, які часто лишаються поза кадром. Людей, що безпосередньо працювали у цій системі, багато. Дехто мимоволі потрапив у схему, бо так заведено. Інші цілеспрямовано. Ми повинні розуміти різницю і діяти відповідно. Не карати лише за те, що людина виконувала наказ, але й не закривати очі на тих, хто організовував схему. Часто кажуть, це все Коломойський і його люди. Насправді, друзі, це спрощення. Є олігархічні інтереси. Так. Є вузли впливу. Так. Але корупція – це мережа. Політики, силовики, бізнесмени, менеджери держпідприємств. Вона живе за рахунок того, що ніхто не дивиться комплексно. Повернуся до питання персоналій. Людей, які опинилися в публічних скандалах. Хтось із них може стати символом. Хтось живе під прицілом розслідувачів, а хтось просто зник. Але головне не особи, головне механізм. Заміна одних на інших не справить змін, якщо не зруйнувати сам механізм. Тепер трохи про реакцію суспільства. Частина людей відчуває шок, інша – апатію. Деякі кажуть, ми втомилися від скандалів, але саме зараз час не втомитися, а навпаки діяти. Громадський тиск, запити до органів, петиції, присутність на слуханнях у парламенті – це те, що змушує систему реагувати. І ще, міжнародні партнери, Європейський Союз, Сполучені Штати дивляться на нас. Їхня довіра залежить від того, чи бачать вони реальні реформи. Наступний блок – міжнародний аспект. Коли у справи втручаються іноземні структури, це означає, що частина фінансових потоків виводиться за межі країни. І це прямий удар по економіці. Але є ще інший ефект – політичний. Партнери можуть поставити вимогу. Або ви боретеся з корупцією всерйоз, або ми переглядаємо юридичні та фінансові механізми допомоги. Для країни, яка потребує підтримки, це катастрофа. Що роблять окремі фігуранти? Дехто намагається перефарбуватися, дехто втекти у політичний чи бізнес-хазяйство за кордоном. Це справа часу. Або суспільство і право діють оперативно, або люди зможуть вивести кошти і втекти. Саме тому прозорість і швидкість роботи правоохоронців критично важливі. Ну, а тепер про те, як усе це звучатиме вашою мовою. Що можна і треба робити на місцях. Звертайте увагу на місцеві тендери, на витрати в громадах, на закупівлі шкіл і лікарень. Поверніть собі контроль через місцеві ради, незалежні громадські моніторинги. Коли громада не мовчить, корупційні схеми важче проходять. Нагадую, якщо вам цей випуск корисний, підтримайте канал фінансово. Посилання є, як завжди, в описі під кожним нашим відео, щоб ми могли продовжувати розслідування та аналітику. Підпишіться і не забудьте поставити вподобайку. Алгоритм допомагає доносити важливе до більшої кількості людей. І ще одне. Вибори. Болюча тема. Це насправді дуже важливий інструмент.
Я не кажу зараз одразу і негайно. Я кажу, що політична зміна при підтримці суспільства та зусиль по реформуванню інститутів – шлях до очищення. Але вибори без аудиту – це лише перефарбування. Потрібен комплекс, аудит, суди, реформи, люди, які приходять із прозорими програмами і без тіньових зв'язків. Повернуся до оборонки і енергетики. Дві сфери, де масштаби крадіжок найболючіші. Якщо держава не доплачує за ремонт техніки, якщо постачальники перемагають у тендерах через підставні фірми, якщо матеріали не відповідають стандартам, це безпосередньо впливає на життя наших воїнів. Розслідування мають бути глибинними, із поверненням вкрадених коштів у бюджет із показовими вироками. Ще один момент. Моральний. Коли еліта краде під час війни, суспільна довіра падає до нуля. І це небезпечно. Без довіри неможливо мобілізувати ресурси. Потрібно знижувати напруження на фронті. Потрібно, щоб люди робили пожертви, волонтерили. Все це вимагає віри у те, що кошти йдуть за призначенням. І саме тому боротьба з корупцією не лише правова, а й моральна задача. Ми стоїмо перед вибором. Або дозволимо системі з'їсти країну зсередини, або візьмемо відповідальність і змусимо інститути працювати. Це не лише справа політиків. Це справа кожного з нас. Журналістів, блогерів, активістів, простих громадян. Пишіть скарги, беріть участь у громадських радах, перевіряйте місцеві тендери, підтримуйте незалежні розслідування. Ну і в цьому моменті дуже хочу нагадати. Підпишіться на Newsroom, поставте вподобайку, поділіться цим відео у соціальних мережах. Чим більше людей про це дізнається, тим сильнішим буде тиск на тих, хто має відповідати. Якщо маєте змогу, підтримати канал фінансово. Це допоможе нам робити більше документованих випусків. Пишіть у коментарях, звідки ви дивитеся, місто чи країна. Це важливо для нас. Також напишіть, що ви вважаєте головним – аудит, суди чи політичні зміни. Я прочитаю і дам відповіді у наступних випусках. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і одне одного. Ми ще повернемося до деталей документів, фактів і розслідувань по конкретних кейсах, які зараз в роботі. Слідкуйте за оновленнями на нашому каналі. Ми не дамо темі зникнути з порядку денного. До зустрічі на наступному ефірі. Пам'ятайте, без прозорості немає безпеки. Ну а завершу відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчиною. 5, 10, 20, 50, 100, 200 гривень. Малих донатів, друзі, не буває. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Ньюзрумі.